Я більш ніж впевнений, що ми дамо найбільшу кількість в процентному відношенні голосів за реформу про закон про освіту нашого міністра Лілії Гриневич, яка доклала значних зусиль для того, щоб цей закон відбувся. І я більш ніж впевнений, що прийняття закону про освіту зробить для України величезний крок вперед. Наші діти будуть вчитися за новими стандартами, і я більш ніж впевнений, що навіть в Європі ми можемо пишатись тим, які закладені норми в цей законопроект. Тому будемо дивитись і, ще раз кажу, заохочувати інших депутатів голосувати за ці законопроекти. Закон про освіту стоїть у порядку денному, він буде розглядатися одним із перших завтра. У нас все готово до другого читання, у нас були оприлюднені вся таблиця поправок, їх є понад 1700 ще у липні місяці, тобто депутати мали достатньо часу опрацювати їх. Сьогодні я також у парламенті мала зустріч з тими народними депутатами, представниками фракції, які мали якісь додаткові питання і уточнення по законопроекту. Тобто кожен міг поставити свої запитання, і я думаю, що завтра ми вийдемо на результативне голосування. Принаймні, ми точно маємо підтримку більшості в фракції БПП, фракції Народного фронту.